В Україні випробовують прилад, який значно посилить обороноздатність нашого війська. Дистанційна турель «Цвях» дозволить військовим наводити ціль не біля самої зброї, а з будь-якої точки. Це українська розробка. До літа турель обіцяють запустити у масове виробництво. Державі одна така стане у майже 190 тисяч гривень та, за оцінками військових, зможе замінити на фронті десятки тисяч солдатів. Як працює турель, розробники показали нашій Дар'ї Цесару. Свої для своїх створюють унікальне. Її основна мета – це ураження сил противника, їхню техніку та й навіть дрони. Легка і компактна, вона може значно підсилити обороноздатність нашого війська. Постріл! То що ж це за зброя майбутнього? Антон та Єгор розкладають її просто посеред лісу. Ця турель працює дистанційно, а отже наші воїни стріляти зможуть хоч з окопу, хоч з автівки. Сигнал наземної станції ловить на відстані у 300 метрів. Якщо людина захована глибоко під землею, а турель працює назовні, то ураження солдата практично неможливе. Більш того, за останньою оцінкою, яку ми на вихідних проходили, військові кажуть, що масове виробництво таких систем може замінити на фронті десятки тисяч солдатів. Запустити у роботу сам механізм нескладно, так само, як і ним керувати. За допомогою пульта керування ми можемо спрямовувати зброю у потрібний напрямок. Керування доволі зручне, просте, тому що ми маємо можливість підняти вверх, право-ліво і зробити постріл. Це на словах, а що на ділі? Щоб перевірити, як працює турель, під'єднуємо кабелі і відходимо якнайдалі. Усі ворожі цілі видно на спеціальному екрані. Зараз вона крутиться на 120 градусів, але фізично вона може обертатись на 360. Наші розробники над нею уже півроку працюють днями і ночами. І на полігоні, от як сьогодні, випробовують ледь не щодня, аби мінуси перетворити на плюси. Систему доопрацьовують. Унікальною рисою нашої турелі є її універсальність. Тобто вона зможе використовувати будь-яку стрілецьку зброю, яку може використовувати людина, і так само важкі протитанкові зенітні системи, які наразі застосовуються тільки на важкій бронетехніці. Турель у масове виробництво ще не запустили. Її поки тестують. І сподіваються, що згодом їхній виріб закупить армія. Як уже користуються наші на передовій їхнім «Атлантом». Ця шестиметрова щогла, яка військовикам потрібна для монтажу антени радіозв'язку. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.